Неприбуткові організації та податківці зустрілися за круглим столом. Темою обговорення під час зустрічі стали оновлені вимоги стосовно віднесення підприємства, установи та організації до неприбуткових. Такі заходи проводять відповідно до внесених змін Податкового кодексу, які набули чинності 13 серпня цього року. Зокрема, визначено чіткі критерії цієї процедури та відкориговано порядок звітування. Розпочала зустріч заступник начальника Коломийської податкової Наталія Кутурлаш. Вона повідомила присутнім, що визначено чіткі критерії віднесення організацій до неприбуткових, наведено перелік установ, які можуть бути віднесені до таких організацій, і відкориговано порядок звітування. Податківці запропонували переглянути статутні документи організації на предмет відповідності їх вимогам чинного законодавства та у разі необхідності внести зміни у такі документи і подати копії до контролюючого органу. Важливо зробити це до 1 січня 2017 року з метою подальшого перебування організації у реєстрі неприбуткових організацій та установ. Організації, які не приведуть свої установчі документи у відповідність із новими нормами після 1 січня 2017 року, будуть виключені контролюючими органами з реєстру неприбуткових установ та організацій. Основну долю, а це 1/3, по кількості з юридичних осіб майже 2,5 кількості юридичних осіб, 855 – це кількість неприбуткових організацій. Ну, в цю категорію виходять громадські організації, ОСББ, релігійні організації, але це є майже 1/3 юридичних осіб. Начальник відділу оподаткування юридичних осіб Любов Пазюк розповіла про класифікацію неприбуткових установ організацій та зміни до Податкового кодексу щодо їхнього оподаткування. До неприбуткових установ і організацій, які відповідають вимогам пункту 133.4 і не є платниками податку на прибуток, зокрема, можуть бути віднесені бюджетні установи, громадські об'єднання, політичні партії, творчі союзи, релігійні організації, благодійні організації, пенсійні фонди, союзи, асоціації, інші об'єднання юридичних осіб, житлово-будівельні кооперативи, кооперативи дачні, дачно-будівельні, садівничі, гаражні, гаражно-будівельні, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, асоціації власників житлових будинків, професійні спілки, їх об'єднання, організації профспілок, а також організації працедавців і їх об'єднання, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, кооперативні об'єднання сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Присутні мали можливість дізнатися про порядок оподаткування виплат, що здійснюється на користь фізичних осіб, та відображення їх у звітності за формою номер 1ДФ, порядком укладання трудових договорів із найманими працівниками та дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці, а також про особливості нарахування єдиного внеску. За день до початку, коли ви прийняли працівника на роботу, ви маєте повідомити нас згідно постанови 413 18 червня. Не маєте вказати, коли людина приступає до роботи. Ну, мінімальна заробітна плата з вересня місяця, ви вже знаєте, 1378 гривень. Повідомлення про прийняття на роботу стосується тільки тих працівників за основним місцем роботи і по сумісництву. ЦПХ тут не підлягає. Звітність подається, ви знаєте, ЄСВ і в 1ДФ, де мають вказані бути суми доходів і заробітна плата. Під час обговорення платників цікавило, чи необхідно чинним неприбутковим організаціям оновлювати заяву для включення до реєстру, чи перехід здійснюватиметься автоматично. Також про порядок та терміни подання звітності, повідомлення про прийняття працівників на роботу. На зустрічі домовилися розробити алгоритм дій для новостворених ОСББ. Запроваджені зміни з одного боку звузили коло організацій, які не є платниками податку на прибуток, з іншого – значно покращили ситуацію з їхнім оподаткуванням, оскільки скасували значну кількість обмежень, що були присутні у попередній редакції Податкового кодексу України, пояснюють у службі. На сьогоднішній день на обліку в Коломийській податковій перебуває 855 неприбуткових організацій, зокрема 535 по Коломиї та 320 у районі. З них основні частки займають ОСББ та обслуговуючі кооперативи, їх налічується 174. Також є 144 релігійні громади, 109 бюджетних установ, 25 благодійних організацій, 44 партії та 3 кредитні спілки.